Рухаємось далі. Зняв фільм на Оскар і підтримував анексію Криму. В Росії на 82-му році життя помер режисер Володимир Меньшов. Як повідомляє BBC, чоловік хворів на коронавірус. Він був відомий стрічками «Москва сльозам не вірить», яка в 81-му році здобула Оскар як найкраща іноземна, «Любов і голуби» і багато інших. 4 роки тому СБУ заборонила Меньшову в'їзд до України. Режисер потрапив до бази «Миротворець» за виправдання російської агресії проти України і фінансування тероризму. Свого часу він віддав 1 мільйон російських рублів допомоги на Донбас. В ефірі російського телебачення Меньшов назвав анексію Криму, цитую, «сміливим рішенням Путіна» і сказав, що милувався моментом захоплення півострова. Ось так, на жаль. Але коли був улюбленцем багатьох мільйонів і українців. Так.